Друзья, всем привет! Я Любомир Борода. Давненько меня не было в ютубчике. Декілька разів я показував сумку вам Hard Drive Westback і показував її содержиме, що в ній є. Такі там два варіанти. А зараз військовий час ми хочемо показати вам Hard Drive Westback XL, який має дівчинка військовий час і що в неї там є. В неї. І що в неї там є? Всіх вітаю. Насправді сумка Hard Drive зі мною в іншому варіанті була останні 2 або 3, напевно, роки. А зараз потрібно великий об'єм всього, документів на квартиру, яка може згоріти, документів моїх власних та всього-всього іншого. Вони все помістилося у цю сумку Hard Drive, тож ми її зараз розберемо, вибачайте за безлад, але там все, що мені необхідно, аби вижити, я так вважаю. Так. Документи на квартиру. Раз. Це їжа. Два. Це в нас гель, аби руки були чисті. Звичайно ж, зарядні пристрої. Прапор, який підписують всі бійці, де ми буваємо, з ким ми співпрацюємо. Це обов'язково. Це важливо. Так. Знову. Якісь шнури. Особливо необхідне. Окуляри. Шеврони. Суто дівчаче. Трохи аспірину. Це з якогось іншого життя, але дуже допомагає, коли ми розвантажуємо, наприклад, картоплю, не задихнутися в пилу. Хардрайт. Протиалергії, спреї, серветки. Це важливо. Наліпки. Це таке помітно. Навушники, які ще з війни жодного разу спочатку війни не потрібні були. Знову шнури. Різні пластирі, різні, так, знову ліки, купа ключей, дуже важлива річ, хто знає, то зрозуміє. Так, знову пластирі. Тепер всередині є ще одна кишеня, яка зберігає важливі речі, тому що ми не знаємо насправді, в якому підвалі нас може залишити обстріл нашого міста, тому завжди з собою. Нитки. Ще одна кишеня. Тут все поїхало знову. Документи. Вітамінки. Гроші. Планка волонтер. Власне, все. Там якесь сміття. Це ми ще покажемо. Дивіться, полстола. Полстола, які влізли от в цю сумку Hard Drive Westback. Це вже бойова. Я вважаю, що це бойова сумка Westback. Це дуже класне. Дякую, хлопці, і сподіваюся, що ви будете незабаром відновити виробництво, бо в нас постійно питають, де такі взяти. Дуже дякую.